Ну, а ранок вдома триває, і просто зараз ми запрошуємо вас на нашу кухню. Кулінарний експерт Чаба Бакош готовий до створення смачних шедеврів. Доброго ранку. А ми чесного ранку. Давайте. Завжди готові скуштувати привіт, щось привіт, смачного. Привіт. Що в нас буде зараз? Сьогодні приготуємо лаваш з грибами. Зізнаюся, що я обожнюю лаваші з якимись начинками. Тобто це буде щось таке середнє та між шаурмою і... Грибна шаурма. А, і да. Що треба? І ще у нас буде сир, а інші інгредієнти на екрані. Для приготування лаваша з грибами та сиром знадобиться лаваш 1-2 штуки, печериці 200 грамів, крем-сир 100 грамів, сир твердий 100 грамів, петрушка кілька гілочок, цибуля порей 1 штука, олія соняшникова 20 грамів, олія трюфельна, сметана 100 грамів, сіль, перець. Отже, що накажеш нам робити, цар печериць? От це, кстати, до речі, це обичні печериці, а є королівські. О, це твої піддані? Так, звісно, тут вже король печериць. Які, до речі, можна фарширувати, так? Ні, не великі, а ці теж виростуть, можуть вирости великими. Але у королівських шампіньонів, от ця спінка, так? Коричнева, смотри, да, вот ну, такой. Тут нема такого. Вот такой, ну как золотистый, скажем так. Добре. Да? Все, що ну що, давай, ти ріж порей і припускай на скорость. А на смак вони відрізняються? Ну, я думаю, що... Більш благородні, більш королівські. Ну, дороже то точно. Тобто відрізняється ціною? Ціною, да. А от так, вам мені кажеться, і порада від Чаба Бакош. Ні, не відрізняється. Що треба? Давай я поки наріжу грибочки, а ти потім натреш нам сир. Добре. Окей? Да? Добре, добре. Кстати, тебе этот хороший цвет этот, зелений, весняний, да? І дуже... Майже літній. Літній. Майже. А, майже, да. Ну, да. Це такий, бачиш, така... насичений такий зелений. Дівчина весна, да. Це більше вже з бажанням тепла. Да. Ну що, на вершковому? Чаба на вершковому? Ну трошки на вершковому, як ми вчили. Як ти, добре. Як ми вчили. Так, шеф! Ну так ти вчив мене це казати. Це ти Чаба вчив? Ну так воно вже третій. Тобто вершкове і оливкове ну, масло. Да, тоді, щоб він менше буде... Що? Що? Шкварчати? Горіти. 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 Вершкове масло. Це додаю да. Вже? Так, додавай. А ти ще не додам, ми вже це. Ну, давай, так де сьогодні. А треба було спочатку ну, цибулю трошки, порей, да, правда? Ну, трошки, так. Ну, він болтає просто постійно. Ти ж я? Розумієш. А хто, я? Це ти болта викинув, не подивився. Ні. Не сходим. Ну що, давай тоді. Я вже починаю робити. Поїхали. Добре. Своє поїх... завдання, натираю да. Сир. Може, ще натирай. Що, ти вже додав? Какао? Какао? Ну, какао, скорость, у нас так говорять. На венгерському, угорською. Какао? Типу какао? Ну, коли їдеш на машині і так, додай какао. Понял? Прикольно. Газа. Прикольно. Ну, Боже, скільки страв дійсно можна приготувати з лавашем? Да. Насправді, а лаваш – це один з найдавніших видів хліба на Близькому Сході та Кавказі. І, справді, його популярність криється в кулінарній такій універсальності, в незрівнянному смаку, практично такому необмеженому терміні зберігання, правда? Да, і дуже так. Просто його можна приготувати. Це все, власне, про його величність лаваш. Величність, да. Його можна просто вот так типа перекладывать, знаешь, в тряпочки и хранить вот закрутил так. И хранишь в холодильнике. И если он высыхает, ты можешь просто намачивать с водичкой, и он просыпается. Прикинь? Ви чули? Да? А чули? Як їжачок в тумані? Я, до речі, не знала. А, ти не знала? Їжачок в тумані. Откуда у тебе така железна логіка така? Ну, бачиш? І ти їжачок в тумані. А ти вот это? Та. Ми про одне, знаєш, а він своє. У нього своя життя. Ти замітила це? Да. Так? У нього своє життя якесь. Октябрське. Ой, блін. Так. Чуть. Слухай, ну я майже весь сир натерла, добре? Хай буде багато. Ну, гай, сир, бо, так таке говорять, багато не буває, так? Да? Що? Заберемо додому. Що? Ну, ще треба. Ще трошечки, так. Да. А ти солив? Ні, тре. Так, ну тре, звісно.
А давай еще этот у нас... Ты такой какой-то прикол, вот это мне всегда нравится. Прочиться утра? Прочиться утра. О-о-о! Все? Супер-супер. И давай трошки, пока жарится, давай этот... Петрушечку. Сюда? Нарубай, да. Я пока этот... Послідкую. Все. Всю треба? Да, не, ну давай чуть-чуть. Вот этот верхний, да. Ну, какой хочешь. Что, у тебя получилось? А, да, я боюсь діставати тертушку, тому що зараз все розвалиться. Сейчас тому я одразу зроблю це тут, добре? А, да, можеш, да, в принципі. Треба додавати вже? Все, давай. Ти скажеш, коли. Да. Ой, як це смачно. Все, давай, вот это виключаємо. Як це гарно. Все. Все, давай. Як це просто. Слідкуй за ним. Слідкуй. Да, слідкуй. Друзі, це неймовірно просто. Намашуємо крем сиром. От я вкотре переконую, що як важливо на кухні не боятися експериментувати, щось вигадувати, щось змішувати на перший погляд непоєднуване. Да. Правда? Звісно. Хоча у нас тут всі інгредієнти, ті, що дійсно можна поєднувати. Пусті уяву. Так, і дійсно, і ви можете самі створювати якісь неймовірні ось такі кулінарні страви, які будуть тішити давай, всю вашу родину. От і ложечка. Навіть десь асоціюватися, давай, можливо, з якимось ложечка, там, не знаю, вихідним днем. Ось викладывай. Викладывай. Адже сніданок смачний – це заряд бадьорості на весь день. На ту сторону теж буде? Так, давай. Хватить. О, супер. Так, ну тут, звичайно, родзинка, родзинка ще запікатися. Цієї страви, цього лавиша, в тому, що тут цибуля порей, все ж таки, яка додає нам такого особливого смаку. Все досить. Ну що, де ти там твій? А ти не боїшся так робити? Ну давай, чуть-чуть, я тримаю. Давай, так. Ти, тримай. Опс, тримай. І давай зразу там... туди. А що за сир? Будь-який твердий, так може бути? Будь-який. О, таке це ж багато. Скажи, по-нашому. Я так і хотіла, і сюди, правда? А воно ще буде танути, так? А чого ти всі гриби не поклав сюди? Та, вони ще собі оставляють завжди чуть-чуть, ти ж не знаєш. Я ні, ну я можу покласти, що ви не наїжджаєте? Так ми ж завжди на тебе наїжджаємо трошечки. А що ти? А, ти ще хочеш отак? А, він хоче конвейер зробити. Завернути хочеш, а запікати в чому ми запікати будемо? Запікати ми будемо. Тримай, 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 тримай. І ще раз. Ну, а ти наш маленький кулінарний збочинець. Що ти задумав? Щоб тебе качка копнула, молодець. Да. Єдине, бачиш, що тут лаваш такий трошечки рветься, але нічого. Ми занадто багато начинки. Нічого страшного. Опа, порвалося. Порвалося. Може, скотчем його? Мені теж здається, що можна його так чик. Чик. Чик, ну вже так не буде. У нас давай їсть, можемо переробити. У нас є другий лаваш. Та не будемо переробляти, це буде смачно. Ні, по-домашньому? О, так. Ну давай, це буде навпаки, нехай. Треба показувати, що ну, навіть у Чаби-Бакоша може там якась така статися оказія. Да, нічого страшного. Ого. Дуже-дуже рідко, але трапляється. Ти що? Це все красиво. Це брутально. Це викликає у людей захоплення, тому що людям хочеться теж спробувати таке приготувати. Так, він каже, я от дивлюся і думаю, о, це як у мене їш, на кухні. Да? А ти слив? Та. То. Тобі сподобається? Та ти, опа. Ще саме. Може, да, ще трошечки я полишила. Ні, ні, ні. Але накривати не треба. Ні, накривати не треба. Знаєш, що треба було додати? Трофільну олію. Що? Що? Труфільну олію забули, да? Ну нічого. Були. Next time. Ці гурмани да. Прям. Да. Трюфільна олія. Трюфільна а якщо немає трюфільної олії, в мене, а мені кажуть, це знаєш, що ми можемо зробити? Не додаєш. У нас в этот это блюдо я завжди додаю сметанкою, тобто подаю класно. Сметанкою. Угу. А гарна ідея, можна смачна. Полити от сметанку. І коли ти будеш намащувати, все буде добре. Це ти що додав? Оливкову чи ні, ні, це трюфельну. Костік захотів трюфельну олію. Так? Єсть? Все, давай. І можна, я перемішала, правильно? Перемішала. Ні, обов'язково треба було. Все, окей, це добре буде.
Да. І поки що жариться, давай. Що? Нагадуємо. Рецепт. Прекрасна ідея. Прекрасна ідея. Рецепт лаваша з грибами та сиром. Цибулю, порей та гриби поріжте і припустіть на пательні разом із приправами. Лаваш намастіть крем-сиром, додавши гриби та твердий сир. Загорніть і підсмажте на пательні з обох боків. Подавайте зі сметаною. Так. Ну дивись, вот это худенький, мені кажеться, вже дожарився. Так. Чи розтопився сир? Мені цікаво. Розтопився. Смотри, дивись. Що там? Так, так. Клас. О, вот. Ідеально. Давайте спокійно. О, смотри, і сметанка стрибнула. Треба мікрогрін, Чава? Да. Ну, як хочеш, давай. Давай, я чуть-чуть червоного додав. А що то чи червоне? Чілі може. Або так от, сумах може. Я пропоную вже скуштувати. Так, да, отак, на тарілочку. Що, давай. Смачного. Куштуємо. Питань немає, це дуже гарно. Давайте. А ти що, ні? Я потім. А давай я з тобою щось так поділюся, можна? Чоба. Давай. Ану, бери. Так, поки один сир попався. Диви сюди. Ідеально. Чаба, дякую тобі. Ну, відкриття просто. Смачного. Начебто все їмо таке, а отак от поєднати не вистачило фантазії. Дякую. Друзі, далі в нас традиційна рубрика з огляду кіноновинок в українських кінотеатрах. Всім смачного.